Богатирські вітання, я, Сергій Конюшок та вся Федерація астрономів України вітають вас у Києві на НСК Олімпійській. І в нас чергово і традиційно проходить форк-трак чемпіонат. 18 дужих хлопців проти справжніх важелезних вантажівок. Сьогодні буде три вправи: трак-пул, арм-овер-арм і трак-пуш. І ми подивимось, хто справжня машина у Федерації. Першою вправою сьогоднішнього турніру буде трак-пул. Це тяга вантажівки в упряжці за собою. 20 метрів треба здолати якомога швидше. 8,5 тонн проти богатиря. Арм-овер-арм – це тяга в упорі, сидячи за канат, двох вантажівок «Форд» вагою 17 тонн на 15 метрів. І заключною вправою форк-трак чемпіонату є трак-пуш. Вантажівка 8 тонн, але зараз в заключній вправі її треба штовхати на відстань 20 метрів.